Дякую, вітання. 3 липня, середа на календарі, в ефірі програма «Час». У студії для вас працює Каріна Риган. І коротко про головні події цієї доби очима моїх колег далі у випуску. Залишилися без води. Сутички у мікрорайоні Шипка. Послуга «Муніципальна няня», порядок отримання. Шаную воїнів, біжу за героїв України. Організовують забіг. Війська Росії вдарила ракетами та БПЛА по Дніпру. Загинули 5 людей, 34 поранені. Внаслідок атаки армії РФ понівечені фасади та вікна у 3 дитячих садочках та 3 школах. Пошкоджено один із торговельних центрів. Також біля одного з медзакладів міста зайнялася пожежа. Моторошні кадри ударів по Дніпру опублікував президент Зеленський. Він наголосив, що цей російський терор можуть зупинити тільки дві речі – сучасні системи ППО та далекобійність нашої зброї. Світ може захистити життя, і для цього потрібна рішучість лідерів. Рішучість, яка може і мусить зробити знов нормою убезпечення від терору, написав президент. 4 липня у Дніпрі оголошено Днем жалоби. Віктор Микита взяв участь у зустрічі президента Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Про це повідомили на сторінці голови Закарпатської ОВА у Фейсбуці. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан обговорили відкриття української школи в Угорщині. Голова Закарпатської ОВА, який був присутній на зустрічі, зазначив, що українську школу в Угорщині відкриють уже наступного року. Одним з результатів приїзду Орбана стала домовленість про відкриття додаткового КПП з Угорщиною, розповів Микита. Ми розширили роботу КПП «Лужанка», а також домовилися про відкриття ще одного. Важливим завданням в цій групі було досягнення домовленостей щодо зустрічі Зеленського та прем'єра Угорщини. І ця зустріч відбулася, зазначив Віктор Микита. Жителі мікрорайону Шипка у Мукачеві звернулися до редакції телеканалу «М-студіо» зі скаргою на відсутність водопостачання. Жителів містечка перевели на погодинну видачу води, однак через брак тиску жителі верхніх поверхів багатоповерхівок протягом доби воду так і не отримали. Чому місцеві жителі залишилися без водопостачання та чи вдалося вирішити проблему, розкажуть наші журналісти. Це пані Ольга, молода мама та жителька мікрорайону Шипка у Мукачеві. Вже добу у жінки немає води. Тож ані приготувати їжу чи попрати для своєї донечки жінка не має можливості. Жителі мікрорайону Шипка у Мукачеві звернулися до редакції телеканалу «М-студіо», щоб надати розголосу проблемі відсутності якісного водопостачання. У нас проблема в нашому городочку невеликому, то що у нас немає води. У нас є такі маленькі дітки на руках. Ми не можемо не помити, не їсти елементарно зварити. Навіть в дітей є такі, як бутилочки. Їх елементарно треба простерилізувати, промити. Тобто, ну, то нереально просто зробити. Плюс завжди треба попрати діткам. Ну і собі особисто теж треба якась вода. Плюс зараз у нас не буде, у нас такий графік припадає, що у нас нема ні світла, ні води. За словами місцевих мешканців, воду їм подають згідно погодинного графіку. Однак через брак тиску жителі верхніх поверхів багатоповерхівок протягом доби воду так і не отримали. Сьогодні дали з 6 до 9 годину. Просто кошмарна вода, коричнева, з нею абсолютно не можна не вмитися, не помити руки, нічого, лише для каналізації. Не пити неможливо. Все, 4-5 поверхи взагалі її не отримали. Цілий день люди без води, цілий район без води. Це абсолютно екологічна катастрофа під час війни. Аби прояснити ситуацію та прийти до спільного вирішення проблеми, начальник Західного центру радіотехнічного спостереження призначив зустріч для жителів мікрорайону. За словами чоловіка, переведення містян на погодинний графік води – вимушене рішення. Якщо буде якась ревізія, аудит, то я буду відповідати по… Під варту посадять, мабуть. Не за те, що я відключив, а за те, що я збитки державі наношу. На сьогоднішній день це 1 000 000 гривень, 700 тисяч за минулий рік і 300 тисяч за цей рік. Зі мною не хочуть говорити, розумієте? Ви чекаєте, що вас не просять, щоб до вас? Я чекаю, що мене попросять, так. Ви розумієте, хто ви? Або до мене приїдуть, ми сядемо і рішимо проблему. Чому до вас мають? Ви хто? Ви ж не Господь Бог, що до вас мають приходити. Ви маєте самі вас. Я керівник установи. Микола Жураківський каже, міський водоканал заборгував перед центром майже 1 000 000 гривень та не хоче співпрацювати з установою задля вирішення нагального питання. За його словами, Західний центр радіотехнічного спостереження відповідає тільки за видобуток води, а за її подачу до кінцевого споживача – міськводоканал, каже чоловік. І мерія, і міський водоканал. Ніякої реакції.
вирішуйте проблеми. Нас нету. Ми не можемо цю проблему вирішити. Ми бюджетна установа. І в нас немає задач забезпечувати водою міста Мукачево. Нема задач таких. Аби з'ясувати деталі ситуації, місцеві жителі вирішили поспілкуватися з керівником Мукачівського міського водоканалу Олегом Казабрідом. Начальник міського водоканалу надав документи про оплату за воду та каже, що міськ водоканал всі зобов'язання свого боку виконує. В цьому місяці ми в цьому році ми платили січень. Три місяці платили. Тепер за місяць заплачено. Борг прошлорічний цього в суді, ви самі подали в суд. Чекайте, ви самі подали в суд? Ми самі подали в суд. Судді справи, ви з нею так і заплатимо. В серпні місяці буде суд. 300 тисяч. Та немає, ми тут заплачено. Сьогодні зранку ті кошти не було. Та як не було, ну що ви розказуєте? У п'ятницю були гроші зараховані вам на казначейський рахунок. Ну як не могло бути? Після того, як міськводоканал надав всі підтверджуючі документи про оплату, виявилося, що Микола Жураківський безпідставно звинувачував установу. Начебто міськводоканал не сплачує кошти за отримані послуги. В п'ятницю були гроші зараховані. Тільки після обіду ці гроші появилися. Ну що ви розказуєте? Я вибачаюсь, скажіть, будь ласка, чи вас попереджали офіційно, бумагою? Попереджали, і ми заплатили їм гроші, і позвонили, що ми скинули. Швидко будуть виключати. Так. І ми в п'ятницю їм заплатили за квітень-травень, і позвонили, і сказали, ми заплатили, будь ласка, включайте. Сказали, все добре, все окей. В п'ятницю вечір гроші були у вас на рахунку. Ми будемо слідкувати. Як ви могли не бачити гроші, якщо кажуть, ваші бухгалтерка, щоб бачила. Я трошки за віком казала, що бачила бухгалтерка вашої юристи. Врешті-решт Микола Жураківський зізнався, що хотів шантажувати Мукачівський міський водоканал через відключення водопостачання у споживачів. Я так розумів, ви зараз чітко сказали, нам зараз всі почули з ваших слів. Так, на камеру. Ви це зробили, щоб звернути на себе увагу. Ви сказали, так. Це супер, це по-вашому добре. Це так. Ми заплатили, ми вам чого не боргуємо, а ви просто робите це людей, мучаєте, щоб позирнути на себе увагу. Так. Це по-вашому правильне рішення. Ситуації. Так. Тобто ми боргів немає. Та ви можете якось зверніть по-іншому на себе увагу. Ви нам дали. Це якийсь дійсно шантаж людей водою. Тож після того, як маніпулятивні дії Миколи Жураківського було викрито, він пообіцяв, що водопостачання для жителів мікрорайону буде ввімкнено цілодобово. Федір Калеч, включай воду так, як раніше, цілодобово, да. Зрозумів? Зрозумів, але в нас може не вистачити води. Я кажу, ви ж запланували роботи, виключати ну, треба. На час робіт відключиш, там, на скільки, там, на 3 години. Попередження відключаєте на час? А так включай, щоб сьогодні ночі була вода, зрозумів? Україна вперше увійшла до списку країн із доходами вище середнього за версією Світового банку. Оновлений рейтинг згідно з оприлюдненою класифікацією. Доходи України оцінюють у 5070 доларів на людину. Раніше цей показник становив 4270 доларів. Це результат відновлення економіки у 2023 році. ВВП зріс на 5,3% після падіння на 28,8% у 2022 та скорочення населення більш ніж на 15% після початку війни. В Україні для родини з числа внутрішньопереміщених осіб, сімей, що виховують діток з інвалідністю та тих, хто проживає на території, де ведуться бойові дії, доступна нова опція – муніципальна няня. Послуга догляду за дитиною до досягнення трьохрічного віку або шестирічного віку у визначених випадках, що надається для підтримки батьків, опікунів дитини. Більше про деталі послуги та порядок її отримання дивіться у сюжеті Габріели Іванчов. Для родин українців, що стали вимушеними переселенцями, виховують діток з інвалідністю і проживають в областях України, де ведуться бойові дії, доступна опція «Муніципальна няня». Це послуга догляду за дитиною до досягнення трирічного віку. Це діти до 3 років внутрішньопереміщених осіб. Це діти до 6 років. Які хворих дітей, які потребують додаткового догляду. Раніше це були діти до 3 років. Це діти до 6 років, у яких батьки є, один з батьків є інвалідом 1-ї чи 2-ї групи. Раніше це були діти до 3 років. І діти до 6 років, які проживають на територіях
де не можна забезпечити функціонування дошкільних закладів. Ініціатива діє на території України з 2019 року. Та у зв'язку з повномасштабною війною Кабінет міністрів України вніс деякі зміни до постанови, зокрема підвищив граничний вік діток, що виховуються у родинах, які підпадають під категорію отримувачів послуг. Не втратила своєї актуальності в зв'язку з повномасштабним вторгненням, вона не втратила своєї актуальності. Кабмін розширив таких коло родин, які можуть користуватися послугами муніципальна няня. Урядом прийнято постанову Кабінету міністрів України від 7.06.24 номер 694. Це деякі питання відшкодування послуги муніципальна няня в зв'язку з воєнним станом. Аби скористатися послугою, батькам потрібно звернутися в сільські та міські ради для оформлення договору з муніципальною нянею. Опісля органи місцевого самоврядування передають папери до соціального захисту населення, яке здійснює відшкодування оплати за надання послуги. Може бути фізична особа-підприємець, яка може забезпечувати догляд за не більше, як за трьома дітьми одночасно, з однієї сім'ї або з різних сімей. Це юридична особа-підприємець, яка може забезпечувати догляд за не більше, як за шістьма дітьми, ну, з однієї сім'ї або з різних сімей. Ми робимо нарахування і відшкодування. Відшкодування, компенсація складає у розмірі мінімальної заробітної плати. Це на даний час становить 7100. Наразі на теренах Мукачівського району працюють 4 муніципальні няні. На даний час у нас знаходиться на обліку 4 муніципальні няні, які здійснюють догляд. Одна у нашому управлінні і дві у Половець і одна Свалява. Варто зауважити, що муніципальною нянею може стати будь-яка особа без профільної освіти і не належить до першого кола родичів. Головне, зазначають у соціальному захисті, здійснювати належний догляд за дитиною. Служба безпеки викрила в Закарпатській області місцевого жителя, який розхитував ситуацію в регіоні і закликав громадян до захоплення державної влади. За даними слідства СБУ, до протиправної діяльності причетний житель Ужгорода. У соцмережі Facebook він аргументував необхідність захоплення державної влади. Агітатор закликав військові формування взяти владу, пояснюючи це єдиним шляхом перемогти у війні. Ініційована у справі експертиза підтвердила протиправну діяльність агітатора. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 109 дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади Кримінального кодексу України. В Ужгороді правоохоронці затримали 3 місцевих жителів, які організували канал переправлення військовозобов'язаних через кордон. Чоловікам вже обрали запобіжні заходи. Як повідомили на сторінці Закарпатської обласної прокуратури, у переправленні чоловіків підозрюють 3 закарпатців віком 21-23 роки. Чоловіків затримали в Ужгороді. Деталі маршруту клієнти дізнавалися від посередника. Йому ж і мали надавати оплату за протиправні послуги. Вартість складала 7,5 тисяч доларів США з людини. У травні правоохоронці задокументували, що підозрювані переправили таким чином одного громадянина. Ще 5 клієнтів, які очікували слушного часу для перетину кордону, виявили в квартирі у Берегові. Закарпатцям повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Чоловікам обрали запобіжні заходи, тримання під вартою із можливістю внесення застави по 242 тисячі гривень кожному. У центрі міста Іршава всеукраїнська очно-дистанційна літня школа з міжнародною участю розгорнула локацію «Активні парки». Понад 10 локацій, де представлені різні види спорту. Детальніше про організацію та враження найменших відвідувачів дивіться вже в наступному сюжеті. Василь разом з друзями прийшов до спортивного осередку «Активні парки», який розгорнула всеукраїнська очно-дистанційна літня школа з міжнародною участю. Хлопець вже обожнює футбол та тут відкрив для себе ще деякі нові види спорту. Футбол, гандбол, ну, ще що? Ще турнік, хокей.
фізкультурно-оздоровча ініціатива відбулася на центральній площі Єршави «Просто неба». Любителі активного відпочинку мали змогу дізнатися, як правильно займатися на спортивних тренажерах. Ми проводимо на Закарпатті вже вдруге літню школу. Цього року вона є п'ята ювілейна літня школа, і тема її перезавантаження – психологічні практики, рекреація, адаптація, медитація і рухові активності. Це захід «Активні парки. Шлях до перемоги», який проходить при підтримці Міністерства молоді та спорту України, а також Всеукраїнського центру «Спорт для всіх». Наразі ми предоставили дітям та дорослим 10 активностей, 10 різних локацій, на яких вони можуть себе спробувати і бути здоровим сьогодні, і мати доступний дозвіл до здоров'я і до спорту. Захід організували з метою популяризації спорту серед молоді. Координатори проводять різноманітні активності та спортивні заходи, до яких можуть долучитися всі охочі. Кожен міг відвідати понад 10 локацій, де представлені різні види спорту. Всі локації є абсолютно безкоштовними, і як і діти, так і дорослі, люди з вадами, всі люди можуть брати участь в наших локаціях, оскільки локації є як і для інклюзії представлені, так і для людей спортивних і неспортивних, підготовлених і непідготовлених. Діти від локації у захваті. Тут найменші жителі міста мали можливість цікаво та з користю провести час. Мені подобається от то, що там такі дівчата бавлять. То ще мені подобало футбол, мені ще подобав від спорту карате. Мета проєкту «Активні парки» – зробити заняття спортом цікавими та доступними для кожного мешканця громади. Це можливість як для дорослих, так і для дітей та молоді подбати про своє здоров'я та фізичну підготовку. Великобичківська громада знову у жалобі. Згадують загибель трьох захисників, які віддали своє життя, виконуючи свій військовий обов'язок. Рік тому, 3 липня 23-го року, на війні загинули земляки. Василь Бочкор, 51 рік, мешканець села Косівська Поляна. Сергій Максимчук, 37 років, мешканець селища Великий Бичків. Микола Павлюк, 20 років, село Верхнє Водяне. Воїни стали справжніми героями, захищаючи нашу країну та наше майбутнє. Їхній героїзм і самовідданість назавжди залишаться у нашій пам'яті. Висловлюємо щирі співчуття усім рідним і близьким Василя Бочкора, Сергія Максимчука та Миколи Павлюка. Втрата одразу трьох мужніх синів України залишиться глибокою раною для нашої громади, йдеться у повідомленні. 2 липня о 16:50 до ДСН Закарпатської області надійшло повідомлення від поліції про ймовірне утоплення молодої людини. Жертвою трагедії став громадянин 2003 року народження. Головне управління ДСНС України в Закарпатській області повідомляє, що для проведення пошукових робіт було залучено водолазно-рятувальне відділення міста Хуст з аварійно-рятувального загону спецпризначення. Пошукова операція тривала кілька годин, і о 20:23 тіло юнака було вилучено з водойми за адресою Дячівський район, село Чумальово, вулиця Озерна та передано працівникам поліції для подальшого розслідування обставин трагічного інциденту. Про організацію в області щорічного забігу у пам'ять про загиблих захисників «Шаную воїнів, біжу за героїв України» говорили на брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА. Наприкінці серпня захід традиційно відбудеться в усіх куточках України, в тому числі і в Ужгороді. Це гарна нагода підтримати героїв України, задонатити та долучитися до здорового способу життя. Про організаційні моменти забігу детальніше Ірина Ковальчук. У 7-е відбудеться всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Закарпаття традиційно долучиться до масштабного благодійного заходу в пам'ять про загиблих захисників. 31 серпня о 9:30 забіг у 4-те стартуватиме в Ужгороді. Цей патріотичний забіг проводиться з метою вшанування пам'яті захисниць і захисників, які загинули, виборюючи незалежність і територіальну цілісність України. До заходу будуть долучені працівники обласної військової адміністрації, депутатський корпус, жителі міста Ужгорода, а також всі охочі, хто виявить бажання долучитися до цього заходу. Цей захід носитиме в тому числі і благодійну складову. Ми вдячні за розуміння і увагу до родин загиблих захисників і захисниць і впевнені, що разом організуємо і проведемо цей забіг на високому якісному рівні і більш масово, ніж минулого року. Бігти можна за будь-якого героя, що віддав своє життя за Україну. Це може бути хтось з рідних, колег, знайомих чи просто захисник, пам'ять якого у такий спосіб є бажання вшанувати. Цей захід – це є пам'ять про наших героїв, наших серцях. І це гарний приклад нашого тилу, гарний приклад того, що ми пам'ятаємо,
що ми боремося. Запрошую всіх доєднатися до того заходу. Це і гарна нагода задонатити, допомогти нашим Збройним силам, нашим побратимам, які зараз борються за нас. 2, 5 і 10 кілометрів – три дистанції на вибір, аби пробігти за свого героя. Організатори звертають увагу, цьогоріч зміниться формат заходу. Це стосується, зокрема, реєстрації та маршруту. Реєстрація не буде відбуватися на місці проведення заходу, а тільки в онлайні. Реєстрація починається від сьогодні з 10 години ранку і до 13 серпня. Відповідно, участь може брати будь-яка людина не тільки на території України, а навіть по всьому світу. Тобто ви можете зареєструватися і за кордоном, в будь-якому місці, отримати номер з іменем загиблого. В 9:30 пробігти свій маршрут, це 2, 5 або 10 кілометрів, в будь-якій точці світу. І відповідно за хештегом «Біжу за героя» запостити фото чи відеоматеріал, що ви долучилися до цього заходу. Традицію бігти у пам'ять героїв започаткували в Україні у 2018 році у Києві. Батько загиблого нашого воїна-кіборга Олексія Дурмасенка, Олег Дурмасенко, організував перший забіг в місті Києві, де зібрав понад 300 чоловік. Відповідно, цей забіг був локальний, після чого вже в 2020 році Міністерство ветеранів спільно з Міністерством молоді та спорту підхопило цю ініціативу і зробили вже його всеукраїнським забігом. На Закарпатті даний забіг ми вже будемо проводити вчетверте. Перший раз це відбулося у 2021 році. Кількість учасників з кожним роком росла. В минулому році вона досягла понад 500 осіб. Організатори сподіваються, цьогоріч кількість учасників благодійного забігу перевершить минулорічний показник. І вдасться вшанувати ще більше героїв України та зібрати донати на підтримку ЗСУ. «Укрзалізниця» підготувала зміни до правил перевезення тварин і перед їх затвердженням запрошує громадськість та активістів до обговорення пропозицій. Зокрема, за новими правилами пропонується відмовитися від визначення «жорстка конструкція» з опису переносок. Підійде сучасний рюкзак для тварин, аби лише із водонепроникним абсорбуючим дном. Малим тваринам до 45 см у холці планується дозволити тимчасове перебування без переноски для здорової активності та або сну на полиці купе. Великих собак від 45 см можуть дозволити перевозити серед іншого у вагонах СВ та РІЦ за повного викупу купе. Також в Інтерсіті Плюс за умови викупу усіх місць, що розміщені єдиним блоком у ряду. Будь-які службові собаки представників Сил оборони зможуть безоплатно їхати в усіх типах вагонів із намордником і повідком. Наголошується, що новими правилами передбачено заміну місця тим пасажирам, які відчуватимуть дискомфорт або алергічну реакцію від сусідства з твариною. Незважаючи на воєнний стан в країні та складну економічну ситуацію, в Ужгороді продовжують роботи у житлово-комунальній сфері, зокрема, поточні ремонти вулиць, внутрішньоквартальних територій. Так, за інформацією Департаменту міської інфраструктури, у межах програми поточного ремонту об'єктів благоустрою, днями відновили дорожнє асфальтобетонне покриття на вулиці Академіка Грабаря та відновлено дорожнє покриття вулиці Дарвіна, а також внутрішньоквартальні території на вулиці Щедрій, 28-30, колишня вулиця Салтикова-Щедрина. Крім того, поточний ремонт баскетбольного майданчика роблять в Ужгородському ліцеї «Лідер», що дуже важливо для закладу, адже тут навчається понад 1300 дітей. Працює центр допризовної підготовки. Понад сотня учнів з Мукачева, Чинадієва, Берегова, Поляни та Сваляви взяли участь в інтерактивних тренінгах з робототехніки та інших цікавих майстер-класів на території Закарпатського навчально-наукового інституту. Також молоді розповіли про те, як дипломатія впливає на розвиток країни. На інноваційному молодіжному тренінгу побували також і наші журналісти. Тренінги з робототехніки, виробництва БПЛА та дипломатії відвідали школярі з Мукачева, Чинадієва, Берегова, Поляни та Сваляви. Інтерактивний воркшоп відбувся на території Закарпатського навчально-наукового інституту. Понад 140 учнів випускних класів сьогодні матимуть можливість зустрітися із науковцями, викладачами, студентами Західноукраїнського національного університету. І це у нас проходить воркшоп «Прокачай свої скіли» у рамках проведення науково-практичного
тактичної конференції «Інноваційні підходи до розвитку технологій та економіки». Діти з цікавістю спостерігали за презентацією комп'ютерних систем, які розроблялися спеціалістами університету, каже пані Едіта. Аби діти могли отримати не тільки теоретичні, а й практичні знання, до тренінгу долучили студентів інституту та громадські організації. Також до нашого заходу активно долучилися інші організації. Це Товариство «Техносервіс інновації», це Міжнародний благодійний фонд «Регіон Карпат Ніка», це спільнота «Slow Food Закарпаття», які також проводили цікаві заходи і спілкування із випускниками закладів загальної середньої освіти. Також старшокласники з задоволенням займалися арт-терапією, виготовляли печиво та пригощалися смаколиками від організаторів заходу. Пластиліна, можемо зробити фігурки. Захід був і профорієнтаційним. Учні старших класів мали можливість дізнатися про спеціальності, які у найближчому майбутньому будуть у пріоритеті. Таким побачили день 3 липня мої колеги. Ми дякуємо вам за довіру та за те, що обираєте наш телеканал. Бережіть себе та своїх близьких. Обов'язково побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!